Так, я буду в житті своїй благословляти тебе, ради імені Твого буду руки свої піднімати. Давайте ми піднімемося, група піднімемося на своє місце, ми прославимо Господа Бога. Господи Боже наш, ми вдячні тобі за цей чудовий недільний ранок, за те, що ми можемо сьогодні бути служити, чути Твоє Слово. Дякую тобі, що можемо прославляти тебе і готуватися до одного із найважливіших служінь, які маємо, які ти залишив нам як заповідь виконувати. Благослови, Господи, нехай твоє ім'я буде прославлено. Твоя милість ліпша понад все. Тому славимо тебе, поклоняємось тобі. Амінь. Сарі, понад прив'язку.
Отцю хвала, що буде, що є, скоро гряде. Алілуя, алілуя, алілуя. Алілуя, алілуя, алілуя. Алілуя, алілуя, алілуя. Алілуя, алілуя, алілуя. Алілуя, на троні суде. Аллилуйя, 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 аллилуйя. На троні сидить сила і слава навіки йому. Отцю хвала, що буде, що є, скоро гряде. Хвала Отцю навік, на троні сидить сила і слава навіки йому. Отцю хвала, що буде, що є, скоро гряде. Аллилуйя, великий сильний Бог, наш Спаситель, наш Відкупитель, наш Бог, хвала Тобі, слава Тобі, слава Тобі, Господь, за Твоє Слово, яке є незмінне і величне, і воно виконується. Ми сьогодні бачимо і звершаємо цю заповідь, Господи, і Твоє Слово, воно виконується. Слава Тобі, Господь, хвала Тобі за те, що Ти прийшов в цей світ, Ти став тим безневинним агнцем, щоб спасти наше життя, щоб спасти все людство. Слава Тобі, Господь, хвала Тобі, ми прославляємо, величаємо Твоє святе ім'я, віддаємо Тобі славу і хвалу. Щоб виконать волю.
Господи, ми дякуємо Тобі за те, що можемо і співом, і словом, і ділом виконувати Твою волю. Слава Тобі за це, Господь. І зараз ми просимо, благослови надальше наше служіння, благослови надальше, Господи, весь його хід. А з наших уст постійно нехай Тобі звучить хвала, і з нашого серця нехай іде Тобі постійно слава і поклін. Амінь. Сідайте, будь ласка. Хочу всіх, брати і сестри, в першу чергу привітати із Новим роком 2019-м. Звичайно, не всі були в ту новорічну ніч в служінні, не всіх получалося. Але ось ви можете побачити на цьому, на сцені, 2018-й уже закреслений, він вже минув, і 2019-й. Що для нас цей рік принесе, ми не знаємо. Але я вірю, що цей рік буде продовженням року благословення для Господньої Церкви, для нашої української нації. Я вірю, що Бог благословить цей рік в цьому році нас. Звичайно, цей рік буде важким, тому що в політичному сенсі нас чекають певні потрясіння, які ми називаємо вибори, а їх буде аж двоє виборів, і президентські, і парламентські. І нам потрібно мати мудрість, щоб робити вибір, тому що ця відповідальність лежить на нас. Ми вибираємо владу, а потім нарікаємо і кажемо, чому така погана влада? А ми ж її вибрали. Можливо, не ми конкретно, але наш народ, тому нам треба молитися, щоб Бог дав нам мудрість. Хотів би також вітати всіх з Різдвом Христовим. Ми з вами якраз знаходимося в такий період свят, і завтра вже буде ця остання стадія, хоча й сьогодні, святвечір, ми вже відсвяткували частину, і, мабуть, більше емоційно, більше енергії віддали на 25-те, тому що якось так уже, ну, мабуть, воно так правильно, тому що дійсно колись було так задумано радянською владою, що 1 січня. І люди готувалися, люди старалися, люди віддавали все. А потім приходили різдвяні свята, і вже якось так, знаєте, вже якось так. Але останнім часом ми більше акцентуємо увагу на Різдво. І більше емоційно туди. Хоча Різдво продовжується, і слава Богу, що ми з вами знаходимося в такому святковому періоді. Хотів би читати Боже Слово, яке буде перегукуватися із нашою святковою темою, і також із служінням, яке ми звершуємо сьогодні. Сьогодні перша неділя року і перша неділя місяця, і тому ми виконуємо заповідь, яку Господь залишив для церкви. Заповідь, яка ось перед нами, це хліб, чаша, і ми розуміємо, що символічно це вказує на смерть Ісуса Христа, на Його ломиме тіло, на Його кров пролиту за нас, грішників. І тому читаю із першого послання до Коринтян, 15 розділ, прочитаю досить такий великий уривок з 35-го вірша по 49-й. Але дехто скаже, як мертві воскреснуть і в яким тілі прийдуть? Нерозумний, що ти сієш, те не оживе, як не вмре. І коли сієш, то сієш не тіло майбутнє, але голе зерно, яке трапиться, пшениці або чого іншого. І Бог йому тіло дає, як захоче, і кожному зерняті тіло його. Не кожне тіло однакове тіло, але ж інше в людей, та інше тіло в скотини, та інше тіло в пташок, та інше у риб. Є небесні тіла і тіла земні, але ж інша слава небесним, а інша земним. Інша слава для сонця, а інша слава для місяця, та інша слава для зір, бо зоря від зорі відрізняється славою.
так само і воскресіння мертвих. Сіється в тління, в нетління встає. Сіється в неславу, у славі встає. Сіється в немочі, у силі встає. Сіється тіло звичайне, встає тіло духовне. Є тіло звичайне, є й тіло духовне. Так і написано. Перша людина, Адам, став душею живою, а останній Адам – то дух оживляючий. Та не перше духовне, але звичайне, а потім духовне. Перша людина – з землі, земна. Друга людина – з неба, Господь. Який земний, такий земні. І який небесний, такий небесні. І як носили ми образ земного, так і образ небесного будемо носити. Ось такий текст до нашої уваги. Павло написав це, коментуючи воскресіння. Коли ми вивчаємо життя Ісуса Христа згідно Нового Заповіту, читаємо Євангелії, потім читаємо книгу «Дії святих апостолів», потім читаємо послання апостола Павла і інших апостолів, які ми називаємо «соборні послання», і остання книга «Об'явлення». Тобто, коли ми читаємо в сукупності весь Новий Заповіт, ми можемо побачити 6 таких спасаючих подій, або подій, які пов'язані з спасінням, тобто з нашим відкупленням. І ці події є наступні. Перша подія – це втілення. Втілення ми святкуємо як Різдво. Ісус Христос, Божий Син, Бог, втілився, став людиною. Друга подія – це хрест, розп'яття, страждання і смерть. І ось цю подію ми з вами відзначаємо, або я би навіть сказав так, святкуємо сьогодні, виконуючи заповідь Ісуса Христа. Третя подія – це воскресіння. І якраз апостол Павло роздумує про воскресіння, хоча він тут пише не лише про воскресіння, і навіть не стільки про воскресіння в тексті, який я прочитав. Тобто, говорячи про воскресіння, Павло якби робить таку вставку, ось те, що я прочитав, і ми про це зараз трошки порозмірковуємо. Четверта подія – це вознесіння. І в цьому тексті про це теж йдеться. П'ята подія – це П'ятидесятниця. Зійшестя Святого Духа або народження церкви. І остання, шоста подія, яка описана в Новому Заповіті, пов'язана з діяльністю, з життям Ісуса Христа, це Його другий прихід. Тому давайте поговоримо про деякі з цих подій. Про всі ні, тому що в нас немає на це часу. Але перша подія, ось те, що ми святкуємо цими днями. Ісус втілився, і Павло називає Його «останній Адам». У 45-му вірші я читав, можна висвітлити знову 45-й вірш тексту, який я прочитав. Так і написано, перша людина – Адам став душею живою, а останній Адам – то дух оживляючий. Саме ім'я Адам перекладається з давньоєврейської на українську «людина». І коли читати ось цей текст, який я прочитав, то у 48-му вірші, можливо, можна висвітлити 47-й вірш, тут написано «перша людина – Адам» і «друга людина». І ви бачите, що «друга людина» написано з великої літери. Тобто, мова йде про Ісуса Христа, який прийшов на цю землю як людина. Він став людиною. І я скажу, він став людиною з великої літери. Було насправді, ну, якщо Адам і Єва, їх як сім'я, чоловік і жінка, це одне, можна говорити в однині, то Ісус є друга людина, справжня людина. Всі ми є з вадами, з дефектом. Ми є люди, але ми є люди з дефектом і з якимсь зіпсуттям. Тобто ми десь не до кінця справжні люди, тому що
у всіх нас живе оцей гріховний корінь. Це те, що спонукує нас робити недобре, робити зло. Це те, що ми називаємо первородний гріх, з яким ми народилися, і який прогресує в міру нашого фізичного зросту. І лише справжня людина, безгрішний Ісус, людина з великої літери. Тому втілення або прийняття людськості було необхідне, щоб реалізувався Божий план спасіння. Ісус втілився, щоб стати людиною. Ставши людиною, ми читаємо про нього в Євангелії. Він блукав, бродив цими дорогами Палестини по цій пилюці, пустельній, по цих селах, по цих містах. Він виявляв співчуття до тих, хто були навколо. І ми читаємо, він уздоровлював, він навіть мертвих воскрешав, звільняв людей від демонічної залежності, задовольняв людські потреби. Всі чотири євангелисти описують подію, як він накормив 5 тисяч людей, це тільки чоловіки, не рахуючи жінок і дітей, які були там також. Одного разу він накормив так само 4 тисячі людей. Він інші людські потреби задовольняв. Тобто він був підтримкою тим, хто був викинутий цим життям на обочину. Він допомагав нужденним, страдаючим, будучи людиною, втілившись. Але боговтілення не применшує його божественності. І тому в 47-му вірші написано, що він із неба, Господь. Тобто він є небесний, Господь – це не просто людина, але це Бого-чоловік, Бого-людина. І тому ми з вами святкуємо ось цей момент його Різдва. Не просто маленьке немовлятко, бебічка, як в наших багатьох колядках співається Ісус, дитятко, Марія. І це все правда. Але насправді відбулася ось ця тайна боговтілення, ця велика таємниця, яку неможливо осягнути нашим людським розумом, який насправді є дуже обмежений. І тому ми святкуємо ось це, цю суть, цю таємницю боговтілення. Воскресіння і Вознесіння я б об'єднав би в цьому пункті в одне у цьому тексті. Якби не воскресіння, розп'яття, про яке ми говоримо сьогодні, не мало б доказу сили Божої для спасіння. Те, що Ісус постраждав і помер ради наших гріхів, як Павло у цьому ж розділі, на початку розділа, у 3-му, 4-му віршах, він каже, що Христос умер ради наших гріхів записанням, і Він був похований, і третього дня Він воскрес записанням. Він помер ради наших гріхів і був похований. Але якби Він не воскрес, то даремна була б ця вся подія. Вона не була б даремна перед Богом, але була б даремна для нашої віри. Як би нам повірити було, що Він дійсно помер ради наших гріхів? Усі помирали. Помирали, навіть дехто помирав такою смертю, як Ісус, бо на хрестах розпинали багатьох людей. Але Ісус, Він воскрес ради нашого оправдання. Вознесіння Ісуса Христа означає, що Христос здійснив, реалізував ту місію, ради якої прийшов, ради якої втілився. І ми, християни, живемо у цей період між Його Вознесінням і між Його другим приходом. Вознесіння означає, що Ісус є цар. Він царює на своєму престолі. Він сьогодні є праворуч Отця. І сьогодні Він заступається за нас. Ми живемо в цей час, і ми є плід, або є результат Його втілення. Для того, щоб це здійснилося, Ісусу потрібно було стати зернятком. З 36 по 38 вірші Павло пише: те, що ти сієш, більшість із нас
працюємо на городі. Ми зараз відпочиваємо від польових справ. Все покрите снігом, мороз. Але пройде 2 місяці, і тут не треба бути великим пророком, щоб про це всі знаємо. Ну, 3 місяці, тому що квітень – це вже пора, коли ми вже всі будемо працювати на городах. Будемо щось сіяти, будемо щось садити. І коли ми сіємо якесь маленьке зернятко, це зовсім не те, що ми очікуємо, що виросте. Виросте інше, рослина. І тут Павло так і пише. Те, що ти сієш, це голе зерно, пшениця чи щось інше. І воно має інше тіло, ніж те, що потім виростає. Так, потім плоди, це ті самі зернятка. Але сіється інше. Ісус був посіяний. Він мав померти. Він мав постраждати. І мав прийняти цю ганебну смерть. Для того, щоб через Його смерть виросло нове. І це з вами ми є цим плодом. Ми є результатом Його втілення, Його смерті, Його воскресіння, Його вознесіння. І цей результат проявляється у народженні Церкви Ісуса Христа, яка народилася в день П'ятидесятниці і існує до того часу, поки Він не прийде вдруге, щоб забрати Церкву, щоб провести свої жнива тут на землі. Тому ми з вами є результат, ми є плід. Ми посіяні, вірніше, Христос був посіяний для того, щоб в нетлінні, у славі встати. Як 42 по 44 вірші написано, сіється в тління, в нетління встає. Ісус воскрес в новому, нетлінному тілі. І ми маємо сподівання, що те станеться і з нами. Сіється в неславу. Подумайте про хрест. Подумайте про розп'яття, про ті кепкування, про ті глузування, які пережив Син Божий, висячи на хресті. Коли люди підходили, я інколи дивуюся, як так не мати співчуття, навіть дивлячись на страдаючого, помираючого в агонії, і ще в такому стані глузувати. Це понад будь-яке людське співчуття чи людську природу. Але люди підходили, глузували, зневажали, плювали, били, знущалися в неславі. Написано, сіється в неславі. Але через декілька днів він піднявся в славному тілі. Коли він вознісся, і Степан, і інші, Іван, апостол, який написав на острові Патмосі, побачив славного Ісуса. Це не маленьке немовлятко, перший прихід ми святкуємо. Але він прийшов у славі, він явився у славі, в нетлінні, в неславі. Але в славі встає, сіється в немочі, встає в силі, сіється тіло звичайне, а встає духовне. І тут є надія і сподівання для всіх нас. Ми теж будемо носити Його небесний образ, прийде час. І в 49-му вірші, в останньому тексті, який я читав, і як носили ми образ земного, так і образ небесного будемо носити. Брати і сестри, це життя є коротке, воно є тимчасове. Вчора ми отримали вістку з Наташою про те, що помер її дядько, який проживав в Сполучених Штатах Америки. Ну і вся родина там пишуть, співчуття. Правда, він прожив не таке вже й коротке життя. Йому, здається, було 86-87 років. Ось. Бог дав йому можливість прожити. І я ось так пригадував, він був проповідником, дияконом ще, коли проживав в Україні. Ми з ним інколи, знаєте, я так любив, інколи ми з ним навіть разом відвідували церкви деякі. Такий, любив поспілкуватися, любив побалакати. І ми згадали, останній раз, коли ми були в них в гостях, це, мабуть, 2 роки тому, він ще нас зустрічав там біля тих апартментів, вийшов, щоб там трохи так треба було знати, куди під'їхати, де припаркуватися. І він ще, знаєте, такий вже старечий, але вже
ну, ще бадьоренький такий, невеликий, худощавий такий, ну, рухливий був дуже. Ось. І він ще нас зустрічав. Але життя кінчилося. Життя нема. І я, знаєте, так вчора ввечері, вже лігши спати, почав проаналізовувати, прокручувати, скільки людей, яких я знав, ми втратили от протягом мого життя. Ну, не так багато я прожив, але скількох людей я знав. Я пригадав там хор нас в церкві, де колись я був. Скількох людей уже немає. Ще відносно молодих. Я пригадав, скільки було моєму дідові, коли я народився. Моїй бабі, одній, другій, коли там одружувався мій наймолодший дядько. І знаєте, я зрозумів, що ті, кого я пам'ятаю з дитинства, вони були молодші, ніж я зараз. Вони були молодші, ніж я зараз. А це означає, що життя дуже швидко біжить. І я почав думати, де воно, куди воно, де воно поділося. Недавно мені було 30. А сьогодні вже 50 минуло. Де воно? Так швидко. Ми сьогодні носимо образ земного. Але Слово Боже каже, що образ небесного будемо носити. Друзі, в нас є надія. Втілення Христа – це перший крок до нашого спасіння. А дальше його смерть, розп'яття. У сьогоднішньому служінні ми поєднуємо одне й друге. І ми говоримо і про воскресіння, і про вознесіння, і про нас, тому що все пов'язане. Це є все складові одного цілого. Тому настроюємо себе до того, що ми згадуємо страждання і смерть Ісуса. Ми згадуємо Його хресний подвиг. Цього не було б, якби Він не втілився, якби Він не народився. Хай Господь благословить. Давайте ми, піднявшись на ноги, помолимося. Можливо, хтось не має відваги сьогодні протягувати свою руку до тіла, до крові. Можливо, комусь треба попросити прощення в Господа. Можливо, комусь потрібна сила духовна. Помолимось один за одного. Помолимось, щоб Господь благословив нас і дозволив нам бути гідними учасниками в Його стражданнях і смерті. Амінь. Господь, величаємо Тебе. Ми дякуємо Тобі, Господи, за те, що в цей недільний ранок Ти говориш до нас про ті етапи Твого життя. Ми дякуємо Тобі, Господи, що Ти народився на цю скорботну низьку землю. Ми дякуємо Тобі, що Твоє народження було необхідною умовою, щоб нас спасти. Дякуємо Тобі, що Ти, людина з неба, прийшов, щоб нас земних врятувати від тієї пекельної небезпеки. Слава Тобі за це, Господи. Боже наш, ми дякуємо Тобі, що Ти пішов на хрест, на страждання і на смерть. І це робив Ти ради нас. Ради мене, грішника, Господи, дякуємо Тобі, дякую Тобі, Ісусе. І зараз, Господь, допоможи нам всім з відвагою настроювати себе, щоб протягнути руку до того, що вказує на Твоє тіло і говорить про Твої страждання, про Твою пролиту за нас кров. Господи, благослови нас. Нехай кожен з відвагою сміливо протягує. І нехай Твоя благодать буде над кожним з нас. Амінь. Я запрошую групу на сцену, а братів також підійти для омиття рук.
чтоб грешников спасти, умереть за них. Человеком стал Божий Сын, исполнить вечный Божий план. Пришел всей мир за грешных нас, Он умер за нас. Он вел бой силой злобной, победил на кресте, дал всем людям планеты утешение в Христе. И надежда святая проникает нам в сердце, Он весь мир соединяет. Христос спасает, сердце заходил, принять, чтоб вечный Божий мир, и потому голгофской смертью Он умер за нас. Человеком стал Божий Сын, исполнить вечный Божий план. Пришел всей мир за грешных нас, Он умер за нас. Он вел бой силой злобной, победил на кресте, дал всем людям планеты утешение в Христе. И надежда святая проникает нам в сердце, Он весь мир спасає. Читаю текст, який знайомий нам, який постійно читається на цьому служінні, це Матвія 26:26. Як вони ж споживали, Ісус узяв хліб і поблагословив, поламав і давав своїм учням і сказав: «Прийміть, споживайте, це тіло моє». Ось цей хліб вказує на тіло Ісуса Христа. Давайте ми помолимося, подякуємо за смерть Христа, поблагословимо цей хліб і будемо споживати, як написано. Господи, дякуємо Тобі за те, що Ти пішов на хрест. Дякуємо Тобі за Твою голгофську смерть, за Твої страждання, за Твоє тіло, яке було віддане ради нас, як на жертву. І тому зараз, Господь, ми просимо, благослови цей хліб, щоб ми його могли спожити, як тіло Твоє. Господи, кожного з нас приготуй і дай нам відвагу, дай нам сміливість, щоб ми дійсно не на осуд, але на спасіння. Слава Тобі, поклін. Амінь. Тихая ночь окружала в саду мирно уснувших друзей. Слышно, как ветер колышет листву и протекает ручей. Отче, о, Отче, пусть будет воля во всем лишь Твоя, но это горькая чаша, может, минует меня. Отче, о, Отче, пусть будет воля во всем лишь Твоя, чаша, может, минует меня. Эта молитва раздалась в саду, то посмотрите, Христос, руки поднявший и к небу главу,
муки ему все принес. Хліб є благословений, розломаний, і зараз брати рознесуть, тому порядок буде такий, як завжди. Всі ті, хто вступили в заповідь з Господом, хто є члени церкви, в мирі з Богом, в заповіті з Богом, мають право брати участь в цьому служінні. Всі ті, хто не вступили в заповідь з Господом через святе воднохрещення в дорослому віці, а також ті, можливо, хто не є в мирі, прохання утриматись. Всі ті, хто не приймають участь в цьому служінні, будь ласка, можете сісти, щоб братам було легше орієнтуватися, та й самим. Мухай Бог благословить, щоб ми акуратно з такою, з благоговінням підходили. Ета молитва роздалась в саду, то посмотрите Христос, руки поднявши и к небу главу, муки ему все принес. Отче, Отче, пусть будет воля во всем лишь Твоя, но это горькая чаша может минует меня. Отче, Отче, пусть будет воля во всем лишь Твоя, но эта горькая чаша может минует меня. Под полонитом, как кровь выступал, слезы стояли в глазах. Мир грешный, мир за тебя так страдал, тот, перед кем ты лишь прав. Отче, Отче, пусть будет воля во всем лишь Твоя. Эта молитва пусть будет вечно святой для меня, чтобы всегда повторял в жизни я эти слова. Отче, Отче, пусть будет воля во всем лишь Твоя. Може, брати, проходячи з тарілками з хлібом, когось проминули? Якщо є, так і дайте знати. Читаю далі текст. А взявши чашу і подякувавши, він подав їм і сказав: пийте з неї всі, бо це кров моя нового завіту, що за багатьох проливається на відпущення гріхів. Ми зараз будемо молитися за благословення чаш. Хай Бог благословить, щоб ми розуміли, що це є святиня, що ми розуміли, що кров проливалася за наші гріхи. Молимось. Господи, ми ще раз і ще раз згадуємо, Боже, ту далеку подію, але ж актуальну на сьогоднішній день для кожного з нас. Господи, ми щиро дякуємо Тебе, Боже, за Твою проляту кров, з якою Ти війшов до святилища і викупив нас, Господи, Боже, дякуємо Тебе за це, Господь. Бо це не кров волова і козина, але ж Ти своєю кровою війшов, Боже. І ми сьогодні щиро дякуємо Тебе, Боже, тому що вона для нас має величезне значення для нашого спасіння, Господи. І ми є раді, щасливі в тому, що ми маємо участь
такому служінні. Боже, благослови кожного із нас, хто буде протягувати руку, Боже, до цієї святині. Хай він отримає прощення, спасіння, радість і зцілення. Господи, ми це просимо во ім'я Ісуса і дякуємо Тебе за все. Амінь. Так само всі ті, хто брали участь від хліба, беруть участь і від чаші з вином. Бог благословить. Знаєш, друже, річеньку ту, що з Христа струмочком біжить. Знаєш, хто всім радість дає, навчає прощати, любить. Хоч мій гріх великий, тяжкий, у світі я довго став білішим за сніг, як любов Христову прийняв. На хресті в терновім вінку наш Спаситель в муках вмирав. Недаремно кров він пролив, то за нас він тяжко страждав. Хоч мій гріх великий, тяжкий, у світі я довго блукав, але став білішим за сніг, як любов Христову прийняв. Я у світі довго блукав, правду знайти, лиш Господь мене пожалів, силу дав до нього прийти. Хоч мій гріх великий, тяжкий, у світі я довго блукав, але став білішим за сніг, як любов Христову прийняв. Серці довго я не вагав, він позвав, я встав і пішов. І велику радість душі я навіки в ньому знайшов. Хоч мій гріх великий, тяжкий, у світі я довго блукав, але став білішим за сніг, як любов Христову прийняв. В думках я люблю проявляв, що з Голгофи біжить, з гріхів омиває вона, і життя, і радість дари. Хоч мій гріх великий, тяжкий, у світі я довго блукав, але став як любов Христову прийняв. Може, брати, проходячи із чашами, з вином, когось оминули, ви хотіли приймати і вас пройшли, то дайте знати, якщо є такі.
Господь дозволив нам і в цьому році, у 2019-му, звершити перше хліболомання, згадуючи про страждання, смерть нашого Спасителя, згадуючи про Голгофу, згадуючи про ось той подвиг, який Він звершив ради нас. Тому давайте за це ми щиро Йому подякуємо, прославимо Його в молитві. Боже наш, ми щиро вдячні Тобі за можливість, яку Ти дав нам у новому 2019 році бути учасниками Твоєї заповіді. Ми віримо і ми усвідомлюємо, що це те, що Ти зробив заради нашого спасіння. Це Твій величезний голгофський подвиг, щоб нас врятувати, грішних людей цієї землі, і зробити нас людьми неба. Ми дякуємо Тобі за це, Боже. Ти прийшов до нас з небес, Ти прийшов до нас на землю, Ти взяв образ людини. Господи, Ти смирив себе, Ти був послушний, слухняний до смерті і смерті хресної. Ми дякуємо Тобі, Боже, що Ти пройшов цю дорогу для того, щоб нас знайти, щоб нас спасти, щоб нас примирити із нашим Творцем і щоб для нас придбати вільний вхід у Царство Твоє. Ми дякуємо Тобі за це, Боже. Ми прославляємо Тебе, ми молимось. Благослови нас надалі в цьому служінні. Ми дякуємо Тобі за все, що Ти посилаєш для нас, Господи, для нашого життя і духовного, і земного життя. Дякуємо Тобі за все і прославляємо Твоє ім'я, Святе Отець і Святий Дух. Амінь. Ми зараз будемо мати ще молитву і збір пожертвувань. Помолимося за недільну школу, якраз час їм відправлятись на урок. За вчителів, щоб Бог благословив, і також молимося, щоб Бог благословив і наше матеріальне служіння. Молимось. Господь наш і Бог, у цей час, коли наше служіння уже переходить у другу частину, ми хочемо Тобі подякувати за те, що Ти благословив нас, ми звершили заповідь. І зараз, Господи, благослови наших дітей, які підуть на уроки, вчителів благослови, благослови також і цей збір матеріальних, який будемо мати, благослови, Господь, нехай, Боже, і в цьому теж прославиться Твоє ім'я. Амінь.
Боже наш, ми вдячні Тобі за наші фінанси, які Ти довіряєш в наше життя. Боже, ми дякуємо Тобі, і ми можемо за те, що ми маємо можливість жертвувати і для справ Твоїх, Господи, і ми просимо, нехай вони послужать для збудування Твоєї церкви, для поширення Твого царства. Боже, ми віримо, що це надважливі речі на цій землі, які відбуваються через діяльність Твоєї церкви. Боже, благослови наші фінанси, благослови наші заробітки, економічну сферу нашого життя і в нашій країні, Господи, ми просимо Тебе, Боже, ми молимось до Тебе, Господи, благослови, Боже, благослови наших дітей, які займаються там на недільній школі, і надалі це служіння, веди його сам, Боже, і направляй. Тобі за все ми віддаємо славу, честь і хвалу, Отець і Святий Дух, амінь. Сідайте, будь ласка. Слава Господу, брати і сестри. Ті з вас, хто є представником ще мого покоління, принаймні, мабуть, пам'ятає ті ще недалекі часи, коли ми, вирушаючи в дорогу, особливо, коли ми не знали цієї дороги, коли маршрут був не зовсім відомий, ми всі з вами використовували ось таку річ. Приблизно вона так виглядала. Ми брали з собою карту. І по дорозі, коли ми рухалися і шукали наступний провулок, наступний поворот, ми мусили зупинятися і дивитися, де ж воно знаходиться, де ж той населений пункт, до якого ми доїхали, і куди нам рухатися далі. Річ, звичайно, не зовсім була і зручна на фоні того, що ми сьогодні маємо, тих технологій, які сьогодні створили розумні люди. Але разом з тим це була абсолютно важлива справа. Тому що коли ти не маєш карти, дуже легко заблукати. І не раз таке траплялося. І ти мусив вже, крім карти, ще задавати питання перехожим, зупинятися і так далі, і тому подібне. Отже, карта – це абсолютно важлива річ. Коли ми подорожуємо в інші країни, ми обов'язково, перше, що ми шукаємо карту. Цю карту ми отримали, коли були в Ізраїлі. І, повірте, ми не раз її розгортали і дивилися. Тому що нам було важливо знати, де ми знаходимося, куди ми рухаємося і що буде далі. В нашому житті дуже важливо знати, де ми знаходимося і куди нам рухатися далі. Ви знаєте, що в житті є дуже багато доріг. І нерозумно перейти або проїхати через усі дороги. Нерозумно. По-перше, на це потратиш дуже багато часу, багато пального, багато фінансів. Розумно вибрати правильний шлях. Розумно вибрати правильний маршрут. І по цьому маршруті рухатися. Як нам це зробити? Бог дав для людини оцей пристрій. Бог дав оцю карту, яка допоможе нам рухатися правильно. І цією картою являється Святе Боже Слово. І мудра людина, яка користується цією картою, ви знаєте, що технології, вони на місці не стоять. І сьогодні розумні люди придумали набагато кращий прилад.
пристрій, спосіб, як можна орієнтуватися у просторі. І ми це називаємо навігація. І ті, хто в дорозі, сучасні водії, вони знають, наскільки це є важливий прибор. Він одночасно і показує, куди ми рухаємося. Одночасно він орієнтує нас, де ми знаходимося. Він інформує, дає нам багато відразу різних даних. Він попереджує нас, наприклад, що ось там буде затор, або що ми через стільки-то часу доберемося, і він ще й до того може говорити з нами. І така функція в ньому є. Чудовий пристрій, який сьогодні ми можемо використовувати, який є в кожного з нас на телефоні, і це нам реально допомагає в житті. І я знаю не одну історію, коли люди нехтували цією річчю. Думали, а, я знаю дорогу. І вони їхали, і вони туди заїжджали, звідки не могли саме вибратися. Тому що людина просто-напросто зневажала тою можливістю, яка в неї є. Бог дав нам навігацію для життя. Бог дав нам своє слово. І мудра та людина, яка нею користується, користується постійно. Не тільки випадок від випадку, але користується кожен день свого життя. Боже Слово, це ота карта, це ота навігація, яка допомагає нам зорієнтуватися, де ми знаходимося і куди нам рухатися. І що нам робити далі. Це настільки важлива річ у нашому житті. Ми в цьому році хочемо на рівні області запровадити план читання Біблії. Ми знаємо, що це багато хто практикує. Колись ми вже пробували робити це на рівні церкви, але в цьому році ми хочемо ще в більшому масштабі. Зараз вибираємо програму річного читання Біблії і запропонуємо для всіх нас, але сьогодні я хотів би зробити такий певний вступ. І все, що я буду говорити, буде зв'язано із тим, щоб збудити в нас чуть більше бажання. Я вірю, що ми є люди віруючі, люди, які шануємо Біблію, але збудити в нас ще більше заохочення до цієї важливої святої книги. Ми живемо в той час, коли нас оточує стільки багато спокус, реальних спокус, або, скажімо по-іншому, відволікаючих факторів. Їх є стільки багато, і кожен день їх збільшується. І результат такий, що за тими всіма відволікаючими факторами, штучками, а можна так по-простому сказати, цяцьками, в нас немає часу для надважливої речі, яку ми маємо, причому у вільному доступі. Чого не скажеш про багатьох тисяч, десятків, мільйонів християн, які не мають такої можливості, яку маємо ми. На початку прочитаємо один текст, це один із багатьох текстів, який говорить, біблійних текстів, який говорить про самого себе. Або, скажімо, про саме Боже Слово говорить про Боже Слово. Книга, яка говорить про саму себе. Вряд чи ви знайдете таку книгу на землі, де книга сама себе б рекламувала б. Або сама б показувала свою цінність. Ну, це феномен. Але Боже Слово, воно саме про себе говорить. Євреям, 4 розділ, 12 текст. Читаємо наступне. Бо Слово Боже живе та дієве і гостріше від усякого двосічного меча. Воно проникає до розділення душі і
душі і духу, суглобів і мізків, та судить думки і наміри серця. І немає створіння схованого від нього, але все оголене і відкрите очам того, кому ми дамо звіт. Немає книги подібної на землі, яка має таку велику потугу, таку велику силу, такий величезний вплив. Немає книги, яка може так глибоко проникнути в єство людини. І це все тому, що за цією книгою, за цим словом стоїть сам живий Бог. Як другий текст говорить, ось перед вами він, що перед ним одного разу ми станемо і дамо звіт. І для того, щоб нам звітуватися, звичайно, нам потрібно знати правила. Нам потрібно знати свої обов'язки, які очікується, що ми виконаємо. І Бог дав нам це все у цій книзі. Тому на основі цієї ж книги він буде нас судити, а ми будемо звітувати перед ним. На основі ось цих інструкцій, які написані у даній книзі. І я впевнений, що усі ми прекрасно все це розуміємо. Боже Слово живе і діяльне. В чому унікальна ця книга? Я хотів би зараз поділитися певними фактами. Я впевнений, що хтось з вас десь про це чув, а можливо ні, але про це потрібно говорити. Про це потрібно знати. В першу чергу, навіть не для того, щоб один одного потішити, сказати, яка класна книга в нас є, яка унікальна книга в нас є. Навіть не для того. Бо я знаю, що ми це знаємо. Але для того, щоб іншим про це сказати. Особливо тим людям, які, ну, так сказати, не довіряють Біблії. А ви знаєте, що таких людей дуже багато. Ми живемо серед цих людей, для яких Біблія не являється авторитетною книгою. Є навіть багато віруючих людей, які називають себе християнами. Але коли з ними починаєш говорити про Біблію, вони кажуть, стоп, є щось важливіше. Ну, хтось може сказати, ну, от є передання святих, які написали щось. І вони, в першу чергу, вірять тому, що святі написали, а не тому, що написав сам Бог. Навіть з таким феноменом ми зустрічаємося в християнстві. Чому так сталося? Звичайно, на це є певні причини, історичні причини. Але Біблія, вона є неповторною, унікальною книгою. І наступні факти, вони доказують ось цю унікальність, ось цю неповторність, з якою ми маємо справу. Ну, наприклад, Біблія – це надзвичайно точна книга. Було багато скептиків, які намагалися доказати, що через те, що ми не маємо оригіналів біблійних текстів, ну, це звичайно, бо пройшло надто багато часу з того часу, коли писалися перші книги Біблії. Надто багато часу. І тому до недавнього часу останні копії, які були написані, вони від часу оригіналу пройшло досить багато часу. Я можу поміняти мікрофон. І тому певні люди,
вони вважали, що через те, що пройшло багато часу, Біблія переписувалась, переписувалась і переписувалася, тому багато що було змінно за цей великий проміжок часу. Сотні років проходило, коли Біблія переписувалася. І аргумент, який для них був важливим, це те, що вони порівнювали інші твори. Наприклад, був такий відомий письменник Шекспір. І за 200 років всього-навсього, коли переписувалися його творів, то стільки багато чого змінилося під час переписування, що вони подумали, якщо Біблія переписувалася, скажімо, 1000 років, уявляєте, як багато мало б змінитися в Біблії. Тому вони не довіряли, казали, та не може бути, що копії вони відповідають оригіналу. І ось прийшов 1947 рік. Світ переживає величезне відкриття. Один бедуїнський пастушок шукав козу, яка згубилася десь в пустині. І він попав в одну печеру. Ми її сьогодні знаємо як Кумранська печера. І там він знайшов якісь посудини, древні посудини. І виявилося, що там, саме в тих посудинах, знаходилися свитки, сувої біблійних книг. Це була надзвичайно важлива знахідка. І ті вчені-скептики, які казали, що ось тепер ми докажемо, що Біблія не є точною. Але виявилося, що вони дуже помилялися. Виявилося, що відмінностей практично не було за 1000 років. Тексти абсолютно ідентично збереглися. І це є важливим доказом того, що Біблія – це є точна книга. І можна багато розповідати, як вона переписувалася, на це немає часу. Ніхто настільки серйозно не відносився до переписування Біблії, до будь-якої книги, як до переписування Біблії. Тому що це була Божа книга, це була свята книга. Друга річ, про яку можна зауважити, це те, що Біблія, вона надзвичайно цілісна книга. Уявіть собі таку ситуацію. Захворіла якась людина важкою хворобою. І ви кличете 20 різних лікарів, спеціалістів. І просите, щоб вони поставили діагноз. Скоріше всього, кожен із цих спеціалістів, він поставить свій діагноз. І вряд чи вони зможуть дійти до якогось спільного висновку. Навіть існує така приказка, що коли ти покличеш 20 різних вчених, то в кожного з них буде своя точка зору. Уявіть собі, що Біблію писали приблизно 40 різних людей. Вони жили в різний час. Вони займали різне соціальне положення. Від царів до пастухів. І всі вони писали в одному дусі. І вони не протирічили один одному. Як таке може бути? Це феномен, який неможливо пояснити по-людськи. Ось з такою справою, з книгою ми маємо справу. Все тому, що за цими всіма письменниками, авторами, насправді стояв вищий автор, стояв Бог, який надихав їх і давав їм ті правильні тексти. Ви думаєте, вони знали про те, що колись їхні тексти, їхні книги, вони будуть об'єднані в одну книгу, яку будуть називати Біблія? Ви думаєте, вони про це знали? Я думаю, що не знали. Їхні книги писалися для їхнього часу, вони використовувалися десь для свого призначення, для своїх цілей. Але вони ніколи не підозрювали, що ці книги будуть об'єднані в одну книгу, яку назвуть Біблією.
Біблія. Слово Біблія, до речі, перекладається як книги. І це унікальність Біблії. Наступне, що варто відмітити, це те, що Біблія, вона відповідає науці. І ще до цього часу не знайшли чогось такого в Біблії, якого, такого факту, який наука могла б перекреслити і сказати, що ні, це не так. Навпаки, всі ідеї науки, вони бралися звідти. Ще в ті старі темні часи, коли люди вважали, що Земля, наприклад, вона на трьох китах знаходиться. Ну так вірили древні люди. Вже в ті часи автори Біблії казали, що ні, це не так. Йов, один із перших авторів Біблії, ніхто не знає, коли це було, але це було насправді всиму-всиму давнину. Він написав, він сказав, що ти землю повісив ні на чому. Що в той час нічого не знали про космос, про сонячну систему. Але вже в той час люди мали відкриття про ці наукові речі, які були відкриті через тисячі років пізніше і доказані наукою. І коли ми людям, інтелігенції показуємо ось такі факти, на це неможливо не звернути увагу. Перша книга, Мойсей, це теж один із древніх авторів, коли він описував створення землі. Він зауважив таку річ, я не знаю, чи ми коли на це звертали увагу. Я буквально на днях ми розмовляли з одним чоловіком, і він звернув мені на це увагу. Каже, ну дивись, каже, звідки взяли теорію еволюції? Її звідси взяли. Просто перетлумачили на свій лад. Але коли ви прослідковуєте всю цю теорію, якою тримається науковий світ, вона вся в книзі буття знаходиться. Це плагіат чистої води. Це ніякий не винахід Дарвіна і йому подібним. Це плагіат. Це все взято з Біблії. Просто в цій теорії Бога немає. А тут є Бог-творець. І ось одна така деталь. Бог створив світило велике, сонце, і світило мале, місяць. Ви знаєте, коли візуально дивитися на ці два світила, то який з цих світил виглядає більшим, а яке меншим? А виглядає все навпаки. Сонце виглядає меншим, а місяць виглядає більшим. І якби візуально прикинули б, яке світило більше-менше, то б написали приблизно так. Але ні, написали правильно. Що це було божественне відкриття. Сонце набагато більше, хоча воно показується меншим. Тому навіть в таких дрібничках, здається, але можна побачити, що в Біблії немає неточностей. Біблія – це книга, яка підтверджується наукою. Наступне, на що можна звернути увагу, це на тираж Біблії. Статистику, яку я наведу, звичайно, вона приблизна і, мабуть, набагато більша вже на сьогоднішній день. Але приблизно кожен день друкується 33 тисячі екземплярів Біблії. Це приблизно кожні 2 секунди друкується 5 екземплярів Біблії. Я думаю, ця цифра вже набагато більша. Жодна книга так не друкується, як Святе Боже Слово. Далі, Біблія – це дуже популярна книга. Жодна книга не терпіла такої величезної критики. Але разом з тим, вона ніколи не втрачала своєї популярності. Одного разу відома історія про одного безбожника Вольтера, атеїста, який одного разу прийшов до таких висновків. Каже, я дуже довго слухав, як 12 людей заснували нову релігію.
І він сказав, але я маю задоволення сказати, що вистачить лише однієї людини, щоб викорінити цю релігію назавжди. Він мав на увазі себе, звичайно. І так сталося, що цей чоловік, Вольтер, він помер. І саме в його будинку, отого самого справжнього безбожника, атеїста, було засноване Женевське біблійне товариство, звідки сотні тисяч Біблій почали поширюватися по всьому світу. Ось як Бог насміявся над цим скептиком. Наступний важливий, цікавий, унікальний факт – це кількість перекладів Біблії. На сьогоднішній день це приблизно 2798 мов і діалектів. І ще продовжується переклад Біблії на 2075 мов світу. І по статистиці з іншого боку, приблизно 97% населення земного, земної кулі, воно має Біблію в більш-меншій мірі перекладено на їхні мови. Проблема тільки є в тому, що є дуже багато народностів, які в малій кількості і на різних мовах ще розмовляють, і ще над цим ще ведеться робота, щоб їм перекласти Біблію. Ось з якою унікальною книгою ми маємо справу. Ще один важливий факт – це виконання біблійних пророцтв. Біблія – це книга пророцтв. І сьогодні теж є багато інших книг, які славляться своїми пророцтвами, але біблійні пророцтва, вони збуваються, причому в точності збуваються. Тільки про перший прихід Христа у Біблії нарахували 332 пророцтв у Старому Заповіті. Усі вони з точністю виконалися. В одній людині. І в цьому теж є надзвичайна унікальність Біблії. Біблія – це дуже живуча книга. Скільки різних способів використовувалося для того, щоб знищити Біблію. Але нікого нічого не вийшло. Біблія все рівно друкується, друкується і друкується. Парадоксом є те, що Китай, який, ну, являється офіційно атеїстичною державою, саме в Китаї друкуються мільйони Біблій і поширюються по всьому світі. Нічого не може зупинити цю книгу. Біблія, вона унікальна тим, що це книга, яка дієва і яка впливова. Це єдина книга, яка може змінювати долі людей. Ми сьогодні маємо тисячі, сотні тисяч свідчень тих людей, в яких, здавалося, вже все йшло до глухого куту, до тупіка. Але коли вони знайомилися з Біблією, з автором Біблії, все радикально змінювалося. І все це, воно говорить про те, що це та книга, яку варто, яку потрібно читати. І черпати від неї мудрість для свого життя. Є багато образів, які допомагають нам зрозуміти важливість Біблії. Наприклад, можна сказати, що Біблія – це є спосіб, яким чином Бог до нас говорить. Є спосіб, як ми з ним розмовляємо, ми це називаємо молитва, і є спосіб, як Бог до нас говорить. І один з них – це Біблія. І якщо поставити питання, що важливіше, коли ми говоримо, чи коли до нас Бог говорить? Коли ми Богові говоримо, чи Бог до нас говорить? Я думаю, важливіше, коли Бог до нас говорить, а не коли ми Богові говоримо. Насправді важливіше ось це. Тому дуже важливо, коли людина, вона відкриває сторінки цієї святої книги, і вона чує голос Божий. Біблія – це є дзеркало. Ви знаєте, що дзеркалом
ну, ми знаємо, як дзеркалом потрібно користуватися. Ми беремо дзеркало, і ми дивимося, і ми бачимо себе. Неправильно брати дзеркало і якимось чином, скажімо, ну, спосіб, як можна використовувати дзеркало. Коли ви їдете в своєму автомобілі, і ви теж маєте дзеркало. Але що в тому дзеркалі ви бачите? Ви бачите що угодно, тільки себе не бачите. І ось так багато людей використовує Біблію. Вони дивляться в Біблію, вони бачать всіх. Вони себе не бачать. Біблію потрібно використовувати так, щоб в першу чергу бачити себе, свої недоліки, свої гріхи. І коли ви побачите себе, ви побачите, як багато треба змінювати того, що в тобі не так, не буде часу на інше. І можна багато інших прикладів, образів приводити, до чого подібна ця важлива свята книга. Біблія – це книга, яка заслуговує, щоб її читали. Але ви знаєте, з чого все починається? Ми часто зустрічаємося із проблемою. Біблію не хочуть читати. Все починається із нашого відношення. І навіть не до самої книги, а до того, хто є її автором. Простий приклад наведу. Уявіть собі, що для вас прийшов лист від важливої для вас людини. Ну, смс-ка, там, не знаю, сьогодні листи приходять в електронному варіанті. Яка у вас буде реакція? Ви побачили повідомлення. Та, пізніше прочитаю. Або ви скажете, та в мене немає часу. Буде час, тоді відкрию і прочитаю. Або ви скажете, та мені все рівно, що він там написав. Чи ви так поступите? Та ніколи ви так не поступите. Ви відразу відкриєте, відразу будете читати. Та більше того, ви 5 раз перечитаєте. Тому що важлива для вас людина написала. Ваш друг, ваша подруга. Людина, яку ви реально цінуєте. Те саме можна сказати і про Біблію. Якщо для нас цінний автор цієї книги, для нас буде цінна його книга. Якщо в нас є близькі стосунки із автором цієї книги, для нас буде дуже цінно, що ж він для нас написав, що він хоче для мене сказати. Ось цього все починається. І тому, коли ми говоримо за проблему читання Біблії, насправді проблема лежить не в тому, що нам не цікаво читати Біблію, але проблема лежить глибше. Проблема лежить в наших відносинах із Богом. Ось звідти воно все починається. І коли там ми виправляємо цю ситуацію, то ми бачимо, що і відношення до Біблії змінюється. Завжди в нас є час на те, що для нас цікаво. Коли ми говоримо за питання, цікаво чи не цікаво. Ви знаєте, цікавість, вона працює по дуже простій схемі. Цікавість виникає тоді, коли є новизна і свіжість. Чому сучасне покоління сьогодні потрапило в так звану цифрову залежність? Тому що оці цифрові прилади, якими кожен з нас користується, вони побудовані таким чином, що там постійно оновлюється інформація. Не так, як колись ви купили газету в кіоску, ви прочитали цю газету від корки до корки, як то кажуть, і все, ви вже все знаєте, ви вже все прочитали, вже і нема що читати. І ви читаєте, і ви чекаєте, поки прийде наступний день, ви підете і купите наступну газету. І знову будете з такою самою цікавістю її читати. Пристрої, які ми сьогодні використовуємо, вони зовсім не так побудовані. Там постійно свіжа інформація. І через те вони нам такі цікаві.
І ми з них в прямому смислі слова не вилазимо. Ми спимо, ми ночуємо, ми обідаємо, ми не випускаємо з рук оцей гаджет. Бо в ньому постійно свіжа інформація. І вона ніколи не закінчується. Це спеціально так було задумано. Якщо ви передивились ту передачу, яку для вас висилав по Вайберу і просив, щоб ви всі передивилися. Спеціалісти, айтішники, вони відкривають оці секрети. Чому сьогодні ми так залежні від оцих всіх технологій? Тому що так було задумано, щоб людей посадити на цей наркотик. Новизна, нам цікава новизна. І ми хочемо почути, побачити, а що буде далі, а що відбувається, а що в світі, а що в політиці, а що в спорті, ну, що угодно, що нас не цікавить, ми постійно бачимо якусь нову інформацію. Повірте, що в Біблії є набагато більше свіжої інформації, ніж в будь-якому гаджеті, де більше гіршої інформації, ніж кращої. І коли ми досліджуємо Біблію, то ті, хто досліджує Біблію, ті, хто по-серйозному працює з Біблією, він знає, про що йдеться мова. Це дуже цікава книга. І коли ти нею захоплюєшся, ти не можеш відірватися, тому що ти бачиш нове і нове. Немає жодної книги в світі, де ти стільки новизни можеш для себе знайти. Через цю книгу відкривається для нас Бог. В ній можна так глибоко копатися, що ти ніколи не можеш дістати дна. Ти візьмеш будь-яку тему, і ти бачиш, що неможливо дослідити цю тему. Настільки вона є глибокою. Далі. Читання Біблії, воно залежить ще від однієї речі. Ми зараз говоримо про різні фактори, з якими ми зустрічаємося, коли ми говоримо про питання читання Біблії. А річ дуже проста. Коли ми пробуджуємося, за яку річ в першу чергу ми хватаємося? І вгадайте з трьох раз, за що ми обично хапаємося, коли ми пробуджуємося? Дуже багато людей хапаються за телефон. А що прийшло? А що мені написали? А що сталося? А Томос прийняли чи не прийняли? І варіацій є дуже багато. І нам цікаво знати. І ось біда в тому, що як тільки ми схватилися за телефон, і пішло-поїхало. І ми не споглядилися, як в нас година пішла, і легко пішла. Година, дві, три, а молоде покоління сьогодні проводить по 10 годин, як мінімум, в день. І дивуєшся. Для того години часу вистачає і легко уходить. А як взяти Біблію, ти прочитав 5 хвилин, і тобі вже якось дискомфорт певний. Ти відразу спішиш щось робити, в тебе стільки невідкладних справ, тобі треба ті самі новини перечитати, знову якісь нові смски перечитати, треба все передивитися, все перечитати, все треба знати. Друзі, повірте, ми в такому складному часі живемо, надзвичайно складному часі. І якщо ми не навчимося керувати цим часом, ми будемо невільниками отих всіх спокус, яких сьогодні так багато в цьому житті. Тому дуже правильно, коли ми пробудилися, в першу чергу схватитися за Біблію. Дуже правильно, коли Біблія є в нас близько, під руками десь. Я хотів би, щоб в цьому році ми вчилися це робити. Першу в чергу, на свіжу голову, завантажити свої мізки не смс-ками новими, не новинами, але завантажити Словом Божим. Хай це буде небагато, але повірте, це допоможе нам правильно запрограмувати своє мислення, свої думки. Знаєте, що це помічено, і не просто помічено, а це безспорна річ, що те, де ми перебуваємо,
те на нас впливає. Якщо людина перебуває в цьому слові, вона стає схожою на тих людей, які описуються тут. Якщо людина перебуває в серіалах, вона буде схожою на тих людей, яких вона дивиться і бачить там. Грішних, лукавих, підступних, перелюбних і так далі. Те, де ми проводимо свій час, ми стаємо подібними на те середовище, в якому ми знаходимося. І на землі є тільки два середовища. Є середовище, яке називається світ, це гріховна система, і є середовище, яке називається Царство Боже. Праведність, мир, радість у Святому Дусі. І оце царство, воно знаходиться тут. І ось є царство світу, є царство Боже. В якому ми царстві перебуваємо, таким ми стаємо. І Бог хоче, щоб ми були подібні на Нього. Щоб ми готувалися до Божого царства, до життя на небесах, про яке ми сьогодні вже багато говорили. Далі. Читати Біблію можна дуже різними методами. І чим більше методів ми використовуємо, тим цікавіша ця книга стає для нас. Методи можуть бути насправді дуже різні. Це не просто метод від корки до корки. Але це може бути метод, наприклад, такого вивчення Біблії, якщо, як, наприклад, ви берете за правило кожний день перечитувати 5 розділів, або невеличку книгу візьмете, або книгу ділите на декілька частин. Ну, наприклад, послання до Якова. Послання Якова ви читаєте. 5 розділів, небагато, і ви цілий тиждень, кожний день читаєте ось цих 5 розділів. І цілий тиждень ви читаєте тільки 5 розділів книги Якова. Все. Повірте, що за цей тиждень ви вивчите цю книгу. Ви будете знати, де що написано. Ви будете знати зміст цієї книги. Потім наступний тиждень ви читаєте знову 5 розділів, але вже з іншої книги. І ось таким чином ви вивчаєте зміст Біблії. Метод роздумування. Коли ви берете якийсь текст і ви працюєте, ви роздумуєте над цим текстом, ви застосовуєте його для свого життя. І так далі. І цих методів є дуже багато. Метод запам'ятовування текстів, метод написання золотих текстів, і це теж працює на пам'ять, і так далі. Тобто методів є дуже багато. Чим більше ми їх використовуємо, тим цікавіше для нас є ця книга. Я хочу завершити, мабуть, на такій гарній дуже думці. Ви знаєте, що є для тих людей, які серйозно відносяться до читання Біблії, виявляється, є одна дуже величезна обіцянка в самій Біблії. І ця обіцянка нам всім точно сподобається. І ця обіцянка два рази підтверджується Біблією. Я хочу цим закінчити, і ми будемо молитися. І ось це записано в двох текстах. В першому псалмі написано 3 вірші, прочитаю з 1 до 3. Написано: «Блажен муж, що за радою несправедливих не ходить, і не стоїть на дорозі грішних, і не сидить на сидінні злоріків, та в законі Господнім його насолода». Це важлива фраза. «Та в законі Господнім його насолода». І про закон його вдень та вночі він роздумує. І він буде, як дерево над водним потоком посаджене, що родить свій плід своєчасно, і що листя не в'яне його, і все, що він чинить, щаститься йому. Зверніть увагу на останню фразу. Все, що він чинить, щаститься йому. Хто з вас бажає жити таким життям, щоб все, що ви не чинили, вам щастилося? Ви не казали: та мені не повезло, та це мені якась, в мене погана доля, мені постійно так. Недавно зустрівся з одною ситуацією, коли чоловік каже: ну от як так жити, щоб, ну постійно не везе. Постійно якісь проблеми. І в нього справді реальні проблеми. А ось вам вихід. Вихід. Як жити, щоб щастилося? Виявляється, що
все залежить від нашого відповідального, серйозного відношення до читання Біблії. І другий текст Ісуса Навина 1:8. І тут написано ось так. Нехай книга цього закону не відійде від твоїх уст, але будеш роздумувати про неї вдень та вночі, щоб додержувати чинити все, що написано в ній. Бо тоді зробиш щасливими дороги свої. І знову, і тоді буде щастити тобі. Ось де секрет щастя. Ось де секрет щастя. Друзі, якщо ви хочете, щоб в вашому житті щастило, вам реально щастило. Я переконався, я це побачив, це правило перевірив на своєму житті. Я побачив, я 100% переконаний, що це справді працює. Це відношення до Божого Слова. Якщо ми будемо в ньому перебувати, читати, роздумувати, говорити про нього, виконувати його, наше життя, це буде життя, де нам буде щастити. Я хотів би на цій гарній думці закінчити і помолитися про те, щоб Бог збудив нас оцю ревність. Цей рік ми вас будемо заохочувати до читання Біблії. Ми будемо про це говорити, ми роздамо програмки, ми готуємося до цього всього питання, і ми будемо про це все говорити. Але зрозумійте, що в першу чергу це буде моє особисте рішення. Хочу я мати таке життя? Хочу я, щоб в цьому році мені щастило? Чи не хочу? І якраз від мого відношення до Біблії і буде залежати, буде щастити мені, чи не буде щастити мені.